Ауріка Кострицька на чемпіонаті України виступає в вазі 44 кілограми серед молодшої вікової групи. В фіналі боксує зі спортсменкою з Дніпра. Бій завершується достроково. Ауріка робить фук справа, суперниця втрачає рівновагу. Суперниця з Дніпра. Я боксувала з нею в фіналі. Закінчила досрочно за відказом секунданта. Єлизавета Воєвудко боксувала в групі юніорків в ваговій категорії 46 кілограмів. У вирішальному бою боксує з суперницею з Києва і перемагає. У фінальному поєдинку я боксувала з дівчинкою з Києва. Я вже з нею зустрічалася у рингу в Харкові минулого року. І да, я її виграла з кожним роком. Ну, вона теж сильна, але... У Єлизавети це четвертий чемпіонат України. Боксерка вже має звання чемпіонки України в 18-му році та була срібною призеркою на початку 19-го року. Дівчата не розчарували, навпаки, показали ще кращий результат, ніж на попередніх чемпіонатах України. Тетяна Іванова теж змагалася серед юніорок. Фінальний бій проводить з боксеркою з Донецької області. Бій був всі три раунди. В першому бою її відчитували, але я провела всі три раунди. Тренують боксерок Богдан Синчук, Дмитро Лазарєв та Петро Мовчан. Раніше у нас з трьох спортсменок було одна золота медаль, ну, на чемпіонаті України. Дві золотих, а тобто цього року вже три золотих нагороди, тобто три чемпіонки України. І ну, це дуже хороший результат, порівнюючи з попередніми чемпіонатами України. Хмельницькі чемпіонки України претендують на місця в збірних держави з боксу. Чи увійдуть вони до складу дівочої юніорської команд, вирішиться на відбірковому чемпіонаті України в лютому наступного року. В лютому пройде основний чемпіонат України, це вже вибірковий у збірну, а потім Європа буде. Петро Мовчан каже, за місце в збірні доведеться серйозно поборотися. Рівень жіночого боксу в Україні підвищується з кожним роком. Попередні чемпіонати України, коли ми приїжджали, там було в ваговій категорії 4 учасника, 6 учасників. То зараз вже наймолодша вікова – це дівчата-школярі. То в Кострицькій Ауріці було вже 10 учасників ваговій категорії, багато є достойних дівчат. І технічно так само, ну, це все йде вгору. Ну, тобто, технічно дівчата ростуть, бачать, якби, коли є конкуренція, тобто вже, ну, нема такого, що там хтось не вміє, але виграє. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.